Вітаю вас! В цьому відео ми приготуємо з вами вершкову карамель за двома рецептами. І так, для першого рецепту нам необхідно взяти цукор, вершки 33% та вершкове масло. Цукор відправляємо топитися на середній вогонь. Спочатку ми його не перемішуємо. Коли почне цукор топитися знизу, ми будемо так злегка покачувати ковшик, допомагаючи йому. Одразу ставимо на прогрівання вершки, гріємо до закипання, але не кип'ятимо. Ось потрошку вже цукор почав плавитися, я так злегка помішую і скоро почну допомагати йому трішки лопаткою. Вимкнула вершки, вони вже прогрілися. І отак, спочатку цукор буде трішки комочками, але в процесі зараз всі комочки розійдуться. Регулюйте інтенсивність вогню. Якщо занадто повільно топиться цукор, додавайте трошки. А якщо дуже швидко ви бачите, що не встигаєте і карамель починає горіти, тоді краще вогонь зробити повільнішим. Цукор розтопився. Роблю вогонь на мінімальний та вливаю вершки. Будьте дуже обережні. Вершки вводимо в 2-3 прийоми кожного разу, вимішуючи до однорідності. Так само з вершковим маслом вводимо в 2 прийоми. Після того, як розійшлося все вершкове масло, залишаємо нашу карамель варитися ще на протязі 2-3 хвилин. Якщо ви користуєтесь термометром, кінцева температура має складати 105-106 градусів. Вимикаю і переливаємо в посуд, в якому будемо зберігати карамель. Пам'ятаємо, що гаряча карамель завжди рідка. Коли вона стане кімнатної температури, а потім зовсім холодною, вона вже буде тоді густа. Якщо ви не впевнені, що всі кристалики цукру розійшлися, тоді краще карамель пропустити через сито. Залишаємо її охолоджуватись при кімнатній температурі і далі вже переставимо до холодильнику. Приступаємо до наступного рецепту. Другий спосіб приготування вершкової карамелі відрізняється тим, що ми будемо варити сироп, а не топити цукор. Тут в черпачку в мене вода, цукор та глюкозний сироп, вершки та вершкове масло. Зараз ми відправляємо на вогонь варитися сироп до янтарного такого кольору або до температури 160-170 градусів. Тут важливо не спалити наш сироп. Сироп варимо на середньому вогні, не помішуючи. Поки вариться наш сироп, так само ставимо вершки розігріватися. Вершки прогрілися до закипання, ми їх вимикаємо, відставляємо, за сиропом ще слідкуємо. Минуло 6 хвилин, температура зараз 145 градусів, ще варимо.
Але якщо у вас немає термометру, по кольору все можна зрозуміти. Зараз він прозорий, ми будемо його варити до такого карамельного кольору. Зараз температура 160 градусів, я буквально ще 30 секундочок дочекаюсь трошки жовтішого кольору та буду знімати. Дуже важливо його не спалити. Вимикаю сироп, знімаю з вогню для зручності, так буду вводити вершки. Ось такий янтарний колір має наш сироп. Час варки склав мене 10 хвилин. У нього з'явився такий приємний запах карамелі. Тепер вводимо гарячі вершки. Пам'ятаємо про обережність працювання з карамелью. Додаємо вершкове масло. І зараз ми відправляємо це варитися на вогонь ще на протязі 3-5 хвилин. Температура карамелі, повторюю, 106 градусів. Але це, звісно, залежить від кінцевої консистенції, яку ви хочете отримати. Чим довше ви будете уварювати карамель, тим густіше вона буде. Наша карамель готова, переливаємо її в баночку. Щось я таку велику банку взяла, мабуть, багато карамелі хотіла зварити. Так, також ми залишаємо її при кімнатній температурі і потім відправляємо до холодильника. Ця карамель вже постояла при кімнатній температурі, охолола і стала вже така густа. Після відправки в холодильник вона стане ще густішою. Обирайте рецепт, який вам більше до вподоби, і готуйте з задоволенням.